Порошенко перший в західних областях. Зеленський переміг у всіх регіонах, крім Західного. Як між лідерами перегонів розділилися голоси виборців, розповіли сьогодні організатори національного екзит-полу. Кому віддавали перевагу чоловіки, а кому жінки? За кого голосували мешканці міст, а кого підтримали селяни? Портрет виборця знає Наталя Заморська. Перший тур засвідчив. Двох кандидатів-лідерів перегонів об'єднує те, що вони мають вищий рівень підтримки у містах, ніж у селах, а надто в обласних центрах. Однак там за кількістю голосів Володимир Зеленський випередив Петра Порошенка і набрав 31,5% проти 21%. А якщо говорити про дуже усереднені цифри, то більшу перевагу Володимир Зеленський порівняно з Петром Порошенко отримував у більш великих містах. Це стартуючи від міст з населенням від 50 до 100 тисяч, 100 тисяч плюс і обласні центри. Якщо розглядати переваги за регіонами, то картина у суперників різниться помітніше. Якщо серед виборців Зеленського жителі Західного і Центрального регіону становлять 52%, а Півдня і Сходу 48%, тобто приблизно однакове співвідношення, то у Порошенка значно більше серед виборців це жителі Заходу і Центру. 77% і лише 23% це жителі Півдня і Сходу. А от у більшості вікових груп Володимир Зеленський здобув упевнене лідерство. Найвищий рівень підтримки він має серед молоді від 18 до 29 років. Аж 57% проти 14% у Порошенка. Тобто, якби лише вона брала участь у виборах, то шоумен виграв би в один тур. Однак явка у цій категорії була найнижчою. Більшість виборців 30-39 років теж підтримала Володимира Зеленського. Він набрав 45% голосів, тоді як нинішній президент – лише 17%. У групі людей старшого віку – 50-59 років – кандидати йдуть майже на рівні. А ось серед тих, кому понад 60, за Порошенка проголосували більше. Обоє претендентів мають високий рівень підтримки серед людей із вищою освітою. Однак шоумен усе одно випередив чинного гаранта, особливо серед виборців із незакінченою вищою освітою. От дивимося на закінчення вищої освіти. Це хто? Це студенти. Серед студентів 42% проголосували за Зеленського. Це серйозно. Далі йде Порошенко – 17%, тобто молодь і досить вища освіта. Серед вищої освіти за Зеленського проголосувала третина. Водночас Порошенка підтримали 22% людей з вищою освітою. Якщо ділити виборців за гендерною ознакою, то за Володимира Зеленського голосували приблизно однаково. Третина чоловіків і жінок, які прийшли на дільниці. А от нинішнього гаранта більше підтримали чоловіки – 19%, тоді як жінки – 17%. Та в другому турі картина може бути іншою, кажуть соціологи. Усе залежатиме від того, як пройдуть дебати і як розподілять свої голоси між лідерами ті виборці, які підтримали інших кандидатів. Наталя Заморська, Богдан Стрілець. Сьогодні канал «Україна».